Олег Ляшко. Шановні колеги, у той час, коли ми з вами обговорюємо надзвичайно важливе питання подолання гуманітарних наслідків російської агресії проти України, у цьому приміщенні відбуваються таємні переговори за участю керівників політичних груп, фракцій і представників російської делегації, де обговорюється питання про повернення Росії у зал цієї шановної асамблеї. Мотивую тим, що не вистачає грошей на фінансування європейських інституцій, і тому треба повернути агресора до цього залу. У мене питання до тих, хто ратує за співпрацю, дружбу із агресором і повернення його сюди. А хто поверне батькам їхнього 29-літнього сина Сергія Сергієнка з Полтавщини, якого вчора вбили, який загинув внаслідок російського обстрілу мінами? Хто поверне дітям їхніх батьків, які 10 тисяч людей загинуло в Україні внаслідок російської агресії? 20% втраченого потенціалу промислового українського. Хто поверне нам найкращий в Європі аеропорт Прокоф'єва? Коли на найкращому стадіоні в Європі Шахтарі буде лунати гімн України і відбуватимуться матчі Ліги Чемпіонів? Коли українські шахтарі повернуться в шахти, які сьогодні затоплені внаслідок російської агресії? Представник Словакії, яка постраждала від гітлерівської агресії, розказує, сьогодні треба дружити з Путіним. З Гітлером ще б запропонував дружити. Представник Британії каже, що, мовляв, кордони не такі в Україні. Можливо, ви забули, що Страсбург колись не був Францією? Можливо, ви закликаєте до перегляду кордонів? Так для чого тоді ми тут з вами зібрались? Я пропоную вам, шановні колеги, обговорювати питання не повернення Росії до цього залу, а зупинення російської агресії. Тому що сьогодні українці платять кров'ю, територією, боротьбою своєю для того, щоб захистити цінності, на яких створювалась наша організація. Права людини, верховенство права, повага до кордонів. Якщо ви сьогодні зневажаєте хтось із вас, бо більшість, я безумовно переконаний, поважає і кордони, і українців, і ціне боротьбу українців. Але якщо хтось із вас сьогодні зневажає кордони України, де гарантія, що завтра не зневажатимуть кордони вашої держави? І що тоді ви будете говорити? Я закликаю до солідарності. Ми сильна нація. Сильна країна, найбільша в Європі. Нема жодного сумніву, що ми переможемо. Але в цей час боротьби проти новітньої тиранії ми повинні бути разом, а не шукати приводи для того, щоб сісти і поїсти в якомусь страсбурзькому ресторані червону ікру з росіянами. Щоб поперек горла не стала ця ікра тим, хто її їсть. Дякую.